Поліцейські Кам'янського затримали 14 осіб, які організували у місті мережу збуту наркотиків. Прибуток від незаконних оборудок, за попередніми підрахунками, становив близько 1,5 мільйона гривень щомісячно. Група наркоділків працювала на території міста близько року. В ході спецоперації правоохоронці вилучили опій, ацетильований, марихуану, прекурсор ангідрид оцтової кислоти та гроші, отримані за збут наркотичних речовин. За цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотиків становить 72 тисячі гривень. Семи особам, причетним до організації та збуту, зілля може загрожувати позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Наразі 4 затриманих уже взяли під варту. Ще 3 підозрюваним міра запобіжного заходу буде обрана до кінця тижня. Роль і документування злочинної діяльності інших осіб встановлюється. Вказана злочинна група діяла на території міста Кам'янське на протязі року. І якщо говорити в грошовому еквіваленті, то сума складає десь 1,5 мільйона гривень в місяць. Отримували вони дохід за незаконний збут наркотичних засобів.